Фінансові обмеження – тема, про яку зараз і пишуть, щодо якої сперечаються. І тут є кілька новин. Перша. Західні аудиторські компанії почали масово вимагати від своїх клієнтів підтвердження, що вони не мають жодних зв'язків з Росією та російськими громадянами. І навіть при тому, що Міністерство фінансів США не встановлювало таких обмежень, всі намагаються перестрахуватися. От і почали масштабні внутрішні перевірки. Аудитори з'ясовують у перших осіб фірм, з якими вони працюють. Навіть чи не просто серед власників, а чи є серед інвесторів громадяни Росії. І вимагають, щоб жодна фізична чи юридична особа, зареєстрована чи розташована в Росії, не мала більше 5% цінних паперів цих компаній. Побоювання зрозумілі, запроваджені Вашингтоном санкції забороняють надавати свої послуги російським клієнтам. Спочатку відмовилися від тих, у кого прописка в РФ, тепер зачищають від гріха подалі і бізнес, що взагалі має російський капітал. Друге, що відбувається. Український уряд обережно, але наполегливо працює із найбільшими західними банками. Пише про це Financial Times, яка отримала підтвердження, що листи з Києва надсилалися таким банківським монстрам, як Morgan Chase, HSBC, американському банку Citigroup, французькій фінансовій групі Crédit Agricole. Україна просить всіх їх припинити фінансування компаній, які торгують російською нафтою та перевозять її, а також передати свої частки у російських нафтогазових компаніях. Ну і третій напрямок, щодо якого поки немає єдиної думки тут в Конгресі, бо поки не знайшли чіткого юридичного механізму, але це розглядається, про це говорять. Київ хоче вилучити заарештовані російські активи на Заході, причому у вітчизняному Мін'юсті навіть визначили дедлайн для цього. Кажуть, домогтися такого рішення від західних партнерів можна за найближчі 7-8 місяців. Україна вважає вилучення золотовалютних резервів Росії, процитую тут керівника Мін'юсту, найшвидшим і найдоступнішим способом конфіскації заблокованих на Заході російських активів. І якщо це станеться, це сотні мільярдів доларів. І той механізм, який пропонують зараз у Києві, з цими пропозиціями вже ознайомили американських колег, щоб кожна країна, де російські кошти перебувають, уклала міжнародний договір, який із таких активів зніме імунітет. Країна погодиться на передачу цих коштів у спеціальний фонд, з якого потім під міжнародним контролем і фінансуватимуть проекти в Україні. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.